Вітаю вас, друзі! У сьогоднішньому випуску програми «Sport Ukrainian International» ми розповідатимемо про найцікавіші, на нашу думку, спортивні події, які відбулися у світі, в Україні та, звісно, на Кіровоградщині. А розпочинаємо з головної світової боксерської події, на яку всі так довго очікували. Тим більше, що цей мегафайт безпосередньо пов'язаний із Кропивницьким, адже одним із арбітрів, які вели підрахунок влучних ударів у титульному поєдинку у надважкій вазі між українцем Олександром Усиком і британцем Ентоні Джошуа, був кропивничанин Віктор Фесечко. І саме наш земляк найбільш об'єктивно оцінив те, що відбувалося в ринзі на стадіоні лондонського Тоттенема. Український рефері віддав перевагу Олександру Усику з рахунком 117-112, а британські та американські судді побачили 116-112 та 115-113 на користь нашого боксера. Таким чином, Олександр Усик, як кажуть, на полі суперника, якого шалено підтримували британські вболівальники, перебувсував більш потужного та габаритного Джошуа за усіма статтями та повернув Україні титул чемпіону світу в надважкій вазі, який довгий час належав Володимиру та Віталію Кличкам. Тепер ми із нетерпінням будемо чекати реваншу, який прописаний у контракті. Джошуа вже одного разу повернув собі втрачені пояси WBA, WBO, IBO та IBO у суперважкій вазі після поразки від мексиканця Енді Руїса. Але з Усиком це зробити буде надзвичайно складно. А поки що давайте порадіємо яскравій українській перемозі, віддамо належне майстерності та класу Олександра Усика, який зробив те, що багатьом здавалося неможливим. Якщо продовжити тему спортивних єдиноборств, то саме час привернути вашу увагу до карате. Але зараз мова піде не про олімпійське карате, де українці в Токіо виступили просто блискуче, а про чемпіонат України з шин кіоку шинкай карате, який минулими вихідними проходив у Кропивницькому. У спортивному залі факультету фізвиховання Центральноукраїнського державного педагогічного університету імені Володимира Винниченка найкращих у особистому та командному заліку на чемпіонаті України з кіокушинкай карате визначали понад 400 каратистів і каратисток із 17 регіонів України. Нагороди розігрувалися в двох видах програми – ката та куміте – серед молоді, юніорів та юніорок, юнаків і дівчат. Дивлячись на те, як самовіддано та відчайдушно спортсмени боролися за нагороди, захотілося більше дізнатися про історію та правила кіокушинкай та шинкіокушинкай карате. Кіокушинкай – карате-контактний бойовий стиль, створений Масутацу Аяма в 1957 році, є найпопулярнішим, наймасовішим стилем карате в світі. Шинкіокушинкай – атлетичний, динамічний і активний наступальний стиль. Його характеризує не прагнення до зовнішньої демонстративності і показної видовищності, а раціональний арсенал найбільш ефективних прийомів. Стиль шинкіокушинкай був створений на противагу безлічі безконтактних шкіл і самому принципу карате без контакту. Шинкіокушинкай поступово завойовував популярність у багатьох країнах, а пізніше ліг в основу ряда інших контактних стилів карате. Принципи та методи тренування дозволяють займатися даним бойовим мистецтвом як дітям, так і дорослим, незалежно від статі, віку та соціального становища.
Карате Шінкіоку Шінкай – надзвичайно видовищний вид спорту. Спортивні поєдинки куміте серед дорослих проводяться в повний контакт, без захисного спорядження, шоломів, рукавичок, протекторів. Єдине обмеження – заборона ударів голову руками. Сутичка може тривати 9 хвилин, але якщо після першої 3 хвилинки арбітри віддають перевагу одному з суперників, то боротьба припиняється. Якщо ні, то продовжується в другому, а можливо й в третьому раунді. Відповідно до філософії розвитку будо, карате, як і будь-яке бойове мистецтво, має розвиватися і збагачуватися досвідом молодих і амбітних майстрів. Цей досвід перенесений і на карате Ойами. Нова форма і нова концепція нового напрямку Кін-кіоку-шинкай укладена в назві Шин-кіоку-шинкай, де іерогліф Шин – новий або оновлений, полягає не тільки в назві, а й в внутрішньому змісті. Шин – це новий погляд на карате як бойове мистецтво, на техніку і тактику реального карате. Керівник міжнародної організації Шін-кіоку-шинкай карате, улюблений учень Масутацу Аяму Кензі Мідорі, дуже багато робить для популяризації карате в тому вигляді, в якому воно було задумано в 50-70-х роках і практикувалося багатьма майстрами карате в Японії. Це нове розуміння і нове ставлення ґрунтується на багатогодинній і багаторічній практиці карате, яку повинні вдосконалювати кожен день і початківець каратист, і вже літній майстер карате. Іншого підходу і розуміння карате як реальної школи життя немає. А про важливість чемпіонату України в Кропивницькому в сучасних непростих умовах ми поговорили із президентом Національної федерації кіокушинкай карате Олександром Королем. Ці змагання є відбіркою до чемпіонату Європи, і тому вони мають категорію найбільшої важливості. У нас є відбіркові серед дорослих, а сьогодні у нас відбираються юнаки. Це 2005-2006 рік народження юніори, 2003-2004 рік народження та молодь. Молодь – це спортсмени до 19-20 років. От, відповідно, якщо це відбіркові, вся наша увага на відбір до Румунії, який відбудеться 13-14 листопада, це буде чемпіонат Європи. От, і відповідно, хто посідає перше-друге місце, вони потрапляють в збірну. Тому що від кожної команди є квота, це два учасники в кожній ваговій категорії. І от зараз спортсмени наші завжди до таких змагань готуються як найкраще, наполегливо, тому що кожен хоче потрапити в збірну і представляти нашу державу на європейській першості. Як взагалі ви спостерігали рівень боротьби, рівень майстерності і рівень організації? Що можете сказати? Ну, хочу подякувати дійсно організаторам Шихану Кузьміну Олександру Васильовичу за те, що такий от важкий час, ми всі знаємо, що не просто організувати змагання, є всі певні обмеження по коронавірусу і так далі. От, і відповідно, це велика заслуга, що керівництво вузу дозволило, і відповідно керівництво Кіровоградської області. Ну, а по рівню змагань я хочу відмітити те, що приємно спостерігати за нашими спортсменами. У нас дійсно дуже хороші юнаки, юніори і молодь. Це означає, що ми маємо хороше поповнення для дорослих. І ще раз повторююся, що незважаючи на важкі ці часи коронавірусу, тренери змогли підготувати спортсменів. Спортсмени вмотивовані, спортсмени технічно підготовлені. Рівень змагань дуже високий. Серед учасників є вже багато у нас і призерів, і чемпіонів Європи, тому рівень цих змагань надзвичайно високий. Ну, я маю надію, що всі, хто потрапить в збірну, вони дійсно достойно представлять нашу збірну на чемпіонаті Європи. У перший день змагань найсильніших та учасників майбутньої європейської першості визначали наймолодші. І відзначимо, що в розділі ката срібну нагороду здобула кропивничанка Єлизавета Галімська. Я займаюся кікушинкай карате вже 10 років. І я чувствую, що це моя життя, мені дуже подобається. Скажіть, будь ласка, чому саме карате?
Наверное, потому что это путь жизни. Именно благодаря карате я могу найти себя в взрослой жизни. Поражения на татами могут сравняться с теми же проблемами, которые могут быть в жизни. И если мы научимся побеждать тут себя, то мы победим себя во взрослой жизни. Что для вас важче, ката, чи все ж таки спарринг, чи кумите? Ну, и то очень тяжелое. Ката, там одна ошибочка, это проигрыш. В кумите можно отыграться, но в кумите очень важно быть физически подготовленным. Ката и кумите, но базовое, это все база. А що ви більше любите? Ката. Які ваші плани, які налаштування на чемпіонат Європи, на який ви потрапили? Я готова зайняти перше місце, я готова бути чемпіонкою. Я к этому стремилась з дитинства і я осуществлю свою мечту. А в кумите в суботу чемпіоном України серед юнаків до 16 років у категорії 65-70 кілограмів став олександрієць Артем Девляш. А його землячки та одноклубниці із Спарти 17 Катерина Гайдар і Діана Бенько посіли друге та третє місце серед дівчат. Неділя стала більш бронзовою для представників Кіровоградщини. Бронзові медалі серед юніорів у своїх вагових категоріях здобули кропивничани Євген Золотовський та Іван Дерев'янко та олександрієць Віталій Нечепаренко. А серед молоді, де на відміну від інших вікових категорій спортсмени змагалися без захисної амуніції, ще одну бронзу до скарбнички збірної нашої області поклала Даніела Дмитренка з клубу «Шин Будакан». Також на третю сходинку призового подіуму в категорії 75-80 кілограмів зійшов Андрій Ковальчук з клубу «Файтер-22». А Юля Кіпарісова з олександрійського клубу «Спарта-17» в напруженому фіналі у ваговій категорії 50-55 кілограмів поступилася киянці Лії Пратченко. Але путівку на чемпіонат Європи наша землячка все ж здобула. Чому саме шинки око, шинка і карате? Як ви прийшли в цей вид спорту? Хто вас залучив? Хто вас надихнув? Спочатку почав займатися мій брат молодший, потім я побачила, мені сподобалось і я вирішила прийти на тренування. Що вам дає цей вид спорту? Чи не боїтесь ви, тому що доволі я бачив, травма небезпечна? Це дає впевненості у собі, сили. Ти можеш тут поставити цілі, яких досягаєш з часом і задоволений своїм результатом, який отримуєш. Скажіть, будь ласка, як готувалися до цих змагань, чи виконали всі поставлені завдання? Тому що я знаю, ви навіть на чемпіонат Європи потрапили, якщо потрапили у двійку. Мені президент федерації сказав, так, по секрету. Готувалась я ще з літа, знала про ці змагання ще задовго до підготовки і в останній момент вирішила поїхати. Готувалася зі своїм тренером Світлана Ділієва. І дуже вдячна за те, що готувала мене. На змаганнях я не змогла виконати все те, що хотіла, але показала результат не той, який хотіла, звичайно, але все одно задоволена результатом. Чого не вистачило в фіналі? Фінал був важкий, ми бачили ваш фінал. Не вистачило, напевно, віри в себе, я не знаю, щось десь пішло не так. Можливо, треба було більше готуватися, слухати настанови тренера. Які подальші плани, які ваші цілі в цьому виді спорту? Цілей багато, хочеться, звичайно, їх всі досягти. Якщо доведеться поїхати на чемпіонат Європи, то хочеться показати гарний результат, буду старатися тренуватися, щоб не розчарувати тренера свого. Ще одне срібло в активі кропивничанина Леоніда Писаного, який планує своє найкраще карате продемонструвати вже на чемпіонаті Європи. Все ж таки путівка на чемпіонат Європи здобута, так? Путівка здобута. І хто там головні суперники, на вашу думку? І як будете рухатися до своєї мети? Подготовка починається, ось ближайших днів вже.
подготовка будет сложной. Самая тяжелая – это подготовка. Соперники, они такие же люди, как и я, поэтому будем бодаться, будем драться, смотреть, кто лучше. И кто вас надихает, кто надає вам наснагу и кто веде вас до успеху? Конечно же, мой тренер Галинский Владимир Александрович, мой сенсей, который всегда рядом, моя мама, ну и вся моя команда от клуба Бусидо, которая постоянно поддерживает, постоянно возле меня, за моей спиной, которая не дает мне упасть никогда. Ну, а Роман Волченко став дворазовим призером чемпіонату України. Кропивничанин посів третє місце в ката і здобув срібло в куміте. Рівень підготовки був дуже хороший. Спасибо моєму тренеру за те, що готував мене до чемпіонату України. Думаю, що в Європі буде ще краще. Покажу кращий результат, буде перше місце. Тобто на Європу ти налаштовуєшся тільки на золото? Так, тільки на перше місце. У командному заліку представники Кіровоградщини, які вибороли одну золоту, 5 срібних та 7 бронзових нагород, посіли 7 місце з 17 команд, які виборювали медалі чемпіонату України. І президент обласної федерації Шинкіоку Шинкай карате Шихан Олександр Кузьмін залишився задоволеним виступом каратистів області, рівнем конкуренції на чемпіонаті та тим, що вдалося впоратись з організацією таких представницьких змагань. Конкуренція дуже велика. Немає ніяких домінантів. Немає, що там домінірує Львовська область, або домінірує Кіровоградська область, домінірує Київська область. Всі супер. Полтавська, Лохвиця – супер. Що саме головне, маленькі містечка теж домінірують. Олександрія – супер. Там Жашків – теж супер. Я кажу так, як воно є. Маленькі містечки – це теж дуже добре. Кіровоградська область, ну, я десь підчитав, ну, 8 чоловік у нас попадає зараз на збірну. Тобто я планую, що ми десь, ну, 4 медалі, 5 медалі чемпіонату Європи, яке відбудеться 29-30 жовтня в Арадеа, в Румунії, ми привеземо. Ми 30 років працюємо в цьому сегменті. Ми не маємо ні копійки бюджетних коштів. Ми самі все робимо. Ми ні від кого. Ми навчились працювати. Якщо треба буде провести тут чемпіонат Європи, чемпіонат світу, ми його проведемо. У нас все дуже добре. Я дякую партнерам, дякую меценатам, які нам допомогли. Дякую всіх, хто нас підтримав. Не хочу там в деталі, не хочу назвати імен, але всім дякую. Дуже добре, ми підготувалися. Дуже добрі у нас кубки, медалі. Якщо ви бачите, у нас дуже оформлене, хороше. У нас нові татамі, нове покриття. Ми до цього турніру готувалися 3 місяці. 3 місяці ми готувалися. Готувалися технічно, готувалися наші хлопці. Збірна Кіровоградської області, ну, дуже добре підготувалася. Дякую всім тренерам. Дуже добрі, готувались. Дякую хлопцю, дякую дівчата, дякую всім. Ну, а однією з головних спортивних візитівок Кіровоградщини та нашою гордістю, поза сумнівом, є бейсбол, а вже зараз і софтбол. Про підсумки бейсбольного сезону, де кропивничани знову найсильніші в Україні, гідно виступили в складі національної збірної на чемпіонаті Європи, ми поговоримо в одному з наступних випусків нашої програми. А сьогодні про блискучий виступ кропивницьких софтболісток, які вдруге поспіль здобули нагороди чемпіонату України. Тож до вашої уваги інтерв'ю з наставницею чемпіонської команди Оксаною Шанцевою. Оксана, кажуть, що на вершині втриматися важче, ніж здобути перше, да, чемпіонство. Скажіть, будь ласка, яке для вас чемпіонство було складнішим? Минулого року чи це, яке здобути в цьому?
Ви знаєте, багато людей задавали таке запитання, що втриматись дійсно. І я це знаю, і як тренер, і знаю, що дуже втримати. Але, ви знаєте, в цьому році нам втриматись було легше, ніж в прошлому. На те перше чемпіонство було дуже складне. Воно було настільки складне, що дуже було тяжко грати. Кожна гра була видавлена, цей результат. І дівчата, то в цьому році це було набагато простіше. Чого простіше? Тому що дівчата виросли. Вони стали старші на рік, вони сильніші. Ми готувалися до цього. І нам було не так складно виграти в цьому році чемпіонат України. Скажіть, будь ласка, сезон спочатку був регулярний сезон. Там, здається, ви виграли 20 матчів, так? Із 27. Як ви пройшли цей чемпіонат і з ким було найскладніше? Ви знаєте, завжди грати з рівним складно. Західний вогонь, вони титуловані, вони старші. І, в принципі, з ними грати складніше, тому що десь 8 чоловік було завжди в збірній Україні їхньої команди. В цьому році більше наших було гравців вже в збірних. І тому, що вони більш титуловані, і з ними було грати. Але кожна гра складувалась з моментів. Ми програли 7 матчів в одне очко. Ми не програли їх в 10-12. Ми кожну гру програли моментом. Одним моментом була програна гра. Це, скажіть, це ви саме Рівному програли ці 7 матчів, чи ще були суперники, які взагалі оцініть рівень конкуренції? Тому що ось тренери з бейсболу кажуть, що їм не вистачає конкуренції, а ось вони вам трохи заздрять, тому що кажуть, що все ж таки в софтболі конкуренція вища в національному чемпіонаті. У нас 3 команди, які мають практично однаковий рівень гри, тому що 3 команди дуже сильні. Цього, да, не вистачав бейсболі. Вони там, в них інші рахунки. У нас рахунки, нема таких великих рахунків, як у них. Вона одне очко може в 2. Кожна гра в боротьбі. І це дуже добре. Гравці ростуть і стають вищим рівнем гри і показують непогану гру. Скажіть, будь ласка, минулі, здається, 5 фіналів, так, ви грали з Рівнем. Так, як так сталося, що в цьому році Рівне не потрапило до суперфіналу? Ви знаєте, проблема Рівного – це недостатня кількість пітчерів. У них є одна дівчинка, яка кидає, і її не вистачило, просто не вистачило. Команда Ніка в 4-му турі привезли 2 легіонерок з Болгарії, це пітчера і шорстопа, вони грали з легіонерками. І ці легіонерки допомогли команді Ніки вийти в суперфінал. А скажіть, кажуть, щоб стати тренером, потрібно вбити в собі гравця, але ви поки що цього не робите, тому що як вам вдається і керувати командою, і допомагати як гравець? Це важко? Дуже. Чесно вам скажу, це дуже важко. Коли ти керуєш, і керувати не важко, тому що це моє, я знаю, як це зробити, тактично, технічно. Це моя робота, it's my work. Це моя робота. Я знаю її дуже і виконую. Але коли ти виходиш на біту, і ти сам собі починаєш бити, не бити, бан ставити, підставку, і ти починаєш, і ти не показуєш тої гри. В прошлому році я боролась сама з собою. В цьому році я вже не боролась сама з собою. Я виходила, я точно знала, що я буду робити, що я допоможу своїй команді. Ну, і це зіграло маловажну роль, що ми виграли мої удари, мої хомрани. Ну, я доросла, сильніша фізично, чим дівчинка 14 років. Моя допомога трошки допомогла моїй команді виграти цей чемпіонат. Фінальна серія проводилася в Кропивницькому, так, тому що ви виграли регулярний сезон. Наскільки важкою була ця фінальна серія з Нікою? Ви сказали, що вони підсилилися легіонерами. І завдяки чому вам вдалося виграти серію 3-0? Адже вона могла продовжитись? Так, ми почали грати, хотіли почати грати в суботу, ми підготували поле, суддя сказав плейбол, і я стала, я перший б'ючий, відбиваючи своїй команді, я стала в битербокс, і я зрозуміла, що мої ноги почали їхати, бо дощ перед цим був, і трохи мокро. І я беру тайм, тільки беру тайм, і починається сильний дощ. Ми так в суботу і не розпочали, тому що був великий дощ. Почали ми грати в неділю. Першу гру ми виграли 12-2
Зовсім ми грали в свій, знаєте, як кажуть, грай серцем. От ми грали серцем. Дівчата виграли, ми зіграли за годину 20, ми зіграли першу гру. Через 20 хвилин ми повинні були почати грати другу гру. Ми почали грати другу гру. Ну, знаєте, діти якось думають, що якщо ти виграв так легко першу гру, то можна легко виграти і другу гру. Не так то все легко. Десь трохи не пощастило, вдар в позицію били. Дуже були хороші удари. Дуже хочу визначити свою команду в захисті. Вони відіграли дуже добре. Ні одної помилки в захисті. Да, хід – це є схід, від нього нікуди не дінеться. Але в захисті відіграли. Але на біті вони розслабились і почали трохи, ну, знаєте, вести себе, як уже чемпіони. Я завжди говорю, коли суддя скаже «гра», все, тоді ви чемпіони. Поки, да, ми виграли, але ми виграли 4-0 все. 12-2 годину назад і 4-0, 7 інінгів, дуже тяжко було. І треба було вирішувати. Там до трьох, ми повинні були їхати до Києва, але в Києві там була буря, впало дерево, і бекстоп зламався, і не можна було грати. І вирішили на свій страх і ризик грати ще й третю гру. І через півгодини, ви розумієте, що в 10 годин ми почали, і фінал у нас до 6 години вечора був. Це дуже тяжко. Коли третя гра, це, ну, це наскільки тяжко, ти фізично, морально, психологічно. Але дівчата згодились грати. Я підійшла і спитала, ви будете грати? Так, ми будемо грати. І ми почали програвати третю гру. І мені треба було щось як тренеру зробити, щоб команда все-таки піднялася і зіграла. І коли рахунок був 4-4 в сьомому інінзі, я стояла, я вдарила дуже сильно по третій базі і дуже хороший був удар, то Аня Ходаковська на двох аутах виходить бить, і я з другої бази, вона б'є хід, я забігаю вдом, і ми виграємо цю гру. 5-4. Такий був у нас третя гра. Так ми виграли. Зрозуміло. І все ж таки, в чому сила вашої команди? В чому її найкращі якості? Перше, знаєте, як я завжди говорю своїм дітям, ми працюємо, і ми будемо бачити цей результат. Команда дуже багато працює. Не одна команда на Україні не тренується, як ми тренуємося. В нас залажує все, починаючи з сили, витривалості. Ми дуже багато легкоатлетичної роботи робимо, тому що без бігів, без стрибків, без бар'єрів легкоатлети завжди говорять, та для чого нам треба? Без цього не можна. Кожний вид спорту повинна бути легка атлетика, повинні стрибки бути, все повинно. Медбольні м'ячі, у нас дуже багато інвентаря, ми дуже багато на скакалці пригаємо, у нас дуже багато роботи, яку роблять всі види спорту, щоб бути сильними. Потім технічна база залажується, індивідуальна робота з пітчерами, тому що пітчинг дуже велику роль грає в софтболі, це пітчинг. У нас найкращі пітчера, не тільки в Україні, але й в Європі. Зрозуміло. Будете когось виділяти в цьому сезоні, хто може більший вклад, внесок в цю перемогу вніс? Чи тренери завжди кажуть, що ми команда? Ми команда, але у нас є Малік Юля, пітчер, найкращий пітчер збірної. Без неї було б дуже тяжко виграти цей чемпіонат. Вона зробила максимальну роботу свою, яка могла зробити. Вона в цьому сезоні була найкращою, я ж кажу, не тільки на Україні, а й в збірній, і на європейських змаганнях. Ми з нею пройшли такі кола, знаєте, як тренер і гравець. Вона каже, коли вас немає, от щось не вистачає. От ми з нею були разом. З кожним китком я була з нею разом. З кожною подачею, з кожним страйкаутом ми були разом. Це дуже велику роль грає. А в загальному команда дуже хороша. Молода, перспективна. Дай Боженька, щоб всі були тільки здорові, і на наступний рік ми будемо теж показувати хороші результати. Який середній вік вашої команди? Ну, у нас дівчатка 14-16 років. Дуже. З дорослих у нас тільки от Юля 20 років, Аня Ходаковська, якій 17, і Дашки 18. А так всі молоді. Ну, і я трошки постарше. Так не буває, що в команди все було гарно, не було ніяких. З якими складнощами вам довелося зіткнутися по ходу цього сезону? Які взагалі проблеми є зараз? Ви знаєте, говорить, що там все погано, я не така людина, я оптиміст, завжди йду тільки вперед, завжди є проблеми, завжди є, знаєте, більша проблема, що батьки. Батьки не дають впевненість своїм дітям. Оце сама велика проблема, яка зараз є в спорті. Не матеріальна навіть, не там якісь інші проблеми. Я хоч зверталась до батьків і буду звертатися. Впевненість іде з сім'ї. Коли буде
в сім'ї впевненість, вони будуть на полі показувати, вони готові. Вони готові фізично, вони технічно готові, тактично готові, але вони є не впевнені в собі. І цю впевненість я не можу сама дати їм. Я стараюся, я все роблю своїх, щоб ця впевненість була. Але один тренер не може цього зробити. То я, от одна велика проблема, щоб діти були впевнені в собі. І все. Все інше, у нас все вийде, ми все зробимо. Ми знаємо свою роботу. Тоді хто допомагав, хто посприяв, хто зробив так, щоб це чемпіонство стало можливим? Без цього також не є. Ви знаєте, мені так складується, мабуть, зірки чи Боженька допомагає. Нас люблять всі. Нам допомагають всі. Ні один керівник нам не сказав ні. Начальнику управління Ірина Вікторовна, приходиш до неї, всі питання вирішуються. До Віталія Миколаївича з Дюшор, директор Вінокуров, приходиш, вирішується. Шуваш ВСМ, приходиш. Питання Симоненко Юрій Сергійович теж допомагає. Приходиш в міське управління, Гурський, допомагає. Приходиш, ми граємо, ви ж знаєте, ми граємо на селищі Новому, і цей стадіон стоїть на балансі, де є центр Юність. Приходиш до Савіцького Віктора Андрійовича, питань нема, всі допомагають. От кожний свою зробив таку маленьку лепту, всі допомагають. Батьки наші, самі найкращі. Треба було прийти пофарбувати, вони прийшли. Треба прийти підтримати команду. У них є всі футболки, вони нас підтримують, вони разом з нами, вони з кожною грою, поле нам допомагають, ну, нам всі допомагають. Я не можу нікого сказати, щоб нам хтось не допоміг. Всі. Таке логічне питання, а платить хто? За рахунок чого існує команда? І взагалі, чи ви професійна команда, чи це напівоматорська команда? Ви знаєте, з цього року у нас вже почали отримувати заробітну плату штатна команда міст області. У нас 4 чоловіка отримують заробітну плату. Там по ставці 2 чоловіка і по півставки. В збірній Україні теж у нас 2 людей отримують. У нас і Ходаковська должна була 3-я, тому що вона гравець основного складу, але вона тут на ставці. То, в принципі, вже фінансова допомога йде. Уже діти починають за свою роботу отримувати кошти. Якщо ви бачите на мені, у нас є форма. У нас, да, ми в джомі. У нас є штани, вітровки, кофти. У нас нова вся ігрова форма. У нас закуплена. Дуже багато було коштів витрачено. У нас багато м'ячів. У нас купляють. Це кошти державне, управління. Так, так. Оце всіх людей, кого я назвала, всі нам допомагають. Хай хтось більше, хтось менше, але всі допомагають. Кожний, знаєте, то копійки по кожного доміку і вийде 100 гривень. Отак у нас всі. Зложили, все купили. Всі діти. У мене всі тренуються діти. Всі в новій формі. Всі, до одного. От 5 років до самих старших. Всіх отакі є кофти. Зараз ми далі ще кросівки вже в старшій команді докупляємо кросівки. Вже практично всі взуті. Ну, хочеться для цих дітей робити більше, чим може. То я думаю, що діти і батьки вдячні, що вони у нас тренуються. Основний склад, він повинен черпати, да, з резерву. От скажіть, з якого року починають у вас дівчатка тренуватися і скільки їм потрібно тренуватися, щоб досягти певного рівня? Ви знаєте, уже дітей приводять, у мене вже група є 4,5-6 років, вже десь 10-12 чоловік є. Навіть такі маленькі бубочки вже ловлять м'яч, вже бігають, б'ють, спробують. Да, вони маленькі, вони так сильно не можуть кинути, там, як 10-річна дівчинка. То моя дочка вже повним працює, їй 7 років, вона вже може вже грати за 13-річних дівчат і все одно плаче, мамочка, коли ж я буду грати? То у нас дуже багато дітей, десь тренується 50 дітей, і у нас є друга команда, яка в дивізіоні Б, ми програли теж декілька ігор в одночку, ми зайняли 3-є місце. То, я думаю, для дітей це дуже хороший показник. Зараз вони готуються, ці маленькі конорошечки, на наступному тижні у нас Ю-13. Ми теж на першому місці після першого кола змагань. То ми поїдемо в Миколаїв в п'ятницю і будемо захищати і вигравати ці змагання. Ну і плани подальші, перспективи, що нас очікує, чи завершився вже сезон? Сезон ще не завершився, як я вам сказала, на наступних вихідних 1-3 жовтня Ю-13, дівчата до 13 років, потім на наступних вихідних молодь грає до 22 років і Кубок України. Після Кубку ми зразу ж понеділок виїжджаємо на навчально-тренувальний збір до Чехії в Прагу і будемо там тиждень бути грати з командами, чеськими командами і проводити навчально-тренувальний збір дівчат до 15 років, тому що на наступний рік чемпіонат Європи серед кадетів. І ми вже почали підготовку. До цього ми будемо продивлятися дітей, ми веземо поки 17, плануємо 5-6 наших кіровоградських дівчат, але вже на наступний рік я планую мінімум 8-9 чоловік, які будуть грати за
збірну команду України серед кадетів. І я хочу на наступний рік, ми виграли чемпіонат, щоб моя команда, команда нашого міста, наша команда, я все одно кажу, наша команда. Я люблю цю команду, кажу, моя, наша команда, так буде правильніше. На наступний рік прийняла в європейських змаганнях, єврокубках, турнірах, прийняла вже участь. В цьому році наших трьох гравців брали команда Рівного, Західний Вогонь, і вони прибули в Дубниці, вони грали як легіонери, то посіли друге місце в європейських кубках, і наші гравці дуже допомогли. Це Малік Юля, Кобилянська Дар'я і Ходаковська Аня. Це основні Пічера, кетчер наш основний, і вони дуже допомогли рівненській команді. І вже на наступний рік наша команда буде. Я все для цього зроблю. Будемо вже кошти починати шукати з завтрашнього дня. Щоб, тому що коли прийде грати, гроші зразу, це не маленька сума грошей. Мінімум треба 10 тисяч євро, щоб було в тебе, щоб ти могла прийняти участь. Щоб команда могла харчуватись нормально, нормально жити і доїхати до того, де будуть ці змагання проходити. У мене дуже велика мрія, і я її з усім серцем хочу це зробити, щоб наша команда прийняла участь в європейських турнірах. А коли він буде? Він буде в серпні місяці 2022 року. Футбольну сторінку Sport.ua розпочинаємо із цікавого юнацького всеукраїнського турніру «Кубок єдності», обласний етап якого відбувся минулого тижня у Кропивницькому парку Перемоги. У турнірі на Кубок єдності на майданчику зі штучним покриттям у парку Перемоги змагалися 14 команд із Кропивницького, Бобринця, Компаніївки, Онуфріївки, Северинки, Малої Виски, Світловодська, Новомиргорода та Долинської. На попередньому етапі учасники змагань були розбиті на три групи. Після цікавого групового етапу, де емоцій, класних комбінацій, вратарських сейвів та красивих голів вистачало, до півфіналів пробилися лише переможці своїх груп. У першому матчі однієї-другої фіналу напруженої боротьби не вийшло. Тут футболісти Кропивницької ДЮСШ-2 впевнено переграли суперників із Онуфріївки 9-1. А другим фіналістом стала Кропивницька «Ніка-2», яка в напруженому двобої з рахунком 2-0 здолала земляків із «Спартака». Долю бронзових нагород вирішив один влучний удар кропивницьких спартаківців у ворота футбольного клубу «Онуфріївка». А в золотому матчі вихованці ДЮСШ-2 були сильнішими за «Ніку-2» 2-0. Отже, самих хлопці Володимира Терешонка та Михайла Гуменюка здобули право представляти нашу область на всеукраїнському фіналі в Луцьку, де мали можливості набратися гарного змагального досвіду. Своїми враженнями від турніру поділився голова Кіровоградської обласної асоціації футболу Віктор Бесмен. Дуже цікавий турнір. Я, як голова Кіровоградської обласної асоціації футболу, дуже задоволений. Те, що турнір, по-перше, всеукраїнський, проводиться в два етапи. І дуже дякую, звісно, фонду, який організував ці змагання, особисто Ігорю Павиці, за такий чудовий турнір. І я би хотів, щоб він був кожного року став традиційним. Діти задоволені, дуже багато подарунків. Всі учасники турніру отримали дипломи та футбольні презенти від організаторів, а переможці та призери були нагороджені медалями та кубками. Ну і на сам кінець звіти про чергові матчі футбольних клубів Кіровоградщини в Кубку та Чемпіонаті України. У Кубку України наші земляки в 1/16 фіналу зустрічалися з представниками другої ліги. Олександрійці в матчі з Сімферопольською Таврією швидко забили двічі після ударів Рибалки та Кожушко.
Потім наші земляки залишилися в меншості після вилучення того ж Рибалки і пропустили з пенальті. Але в другому таймі хлопці Юрія Гури, який провів суттєву ротацію складу після матчу з київським «Динамо», не тільки втримали мінімальну перевагу, але й заробили пенальті, який реалізував Олександр Демченко. Тож перемога з рахунком 3-1 вивела олександрійців до 1/8 фіналу. У наступному раунді футбольний клуб «Олександрія» зіграє на виїзді з харківським «Металістом» 1925. А ось петрівський «Інгулець», який грав напіврезервним складом, сенсаційно поступився одному з лідерів групи «Б» другої ліги – черкаському «ЛНЗ». Хлопці Сергія Лавриненка повели в рахунку вже на 19-й хвилині. Після подачі Козака зі штрафного Плохотнюк зіграв на випередження, головою пробив у поперечину. Та м'яч вдало відскочив до форварда, який переправив його в сітку. Згодом в аналогічній ситуації після стандарту з лівого флангу від Козака дальню стійку замкнув Павлов, але асистент рефері зафіксував офсайд капітана «Інгульця» в цьому матчі. Далі господарі поля перехопили ініціативу і атакували великими силами, і захист гостей наприкінці першого тайму припустився помилки. Подача з правого флангу дійшла до Долинського, який з близької відстані головою без супротиву захисників вразив ціль. 1-1. У другому таймі більше атакували підопічні Юрія Бакалова, а гості захищалися, сподіваючись на контратаку. Хлопці Сергія Лавриненка навіть забили, але в Плахотнюка був зафіксований офсайд. Тож другий в цьому матчі гол «Інгульця» був не зарахований. А ще Смилаш, який вийшов на заміну, швидко отримав два попередження, залишивши петрівчан у меншості. Коли ж здавалося, що овертайму не уникнути, гості припустилися вражаючої помилки, Богдан Шуст вийшов за межі штрафного майданчику і не розібрався з партнером. М'яч відскочив до Андрія Старчоуса, який таким подарунком скористався на 100% і вразив порожні ворота. За мить пролунав фінальний свісток, який зафіксував рахунок 2-1 на користь господарів поля. ЛНЗ створює сенсацію, а «Інгулець» вибуває з подальшої боротьби за Кубок України. А вже у суботу олександрійці в бойовому складі зіграли на власному полі матч 9-го туру української прем'єр-ліги з ФК «Маріуполь». Першими в цьому поєдинку забили гості, коли дебютант маріупольців Спіровський вдало зіграв на добивання. Та ще до перерви Ковалець заробив пенальті, який впевнено реалізував Третьяков. У другому таймі хлопці Юрія Гури атакували великими силами, створили чимало гольових нагод, але забити завадили блискучі дії голкіпера Маріуполя Олега Кудрика. Та наприкінці спрацювала заміна Юрія Гури. Олег Кожушко відгукнувся на передачу Ковальця і з близької відстані таки пробив Кудрика. Олександрійці здобули вольову перемогу з рахунком 2-1. «Інгулець» в Одесі розійшовся миром із чорноморцем. У першому таймі гості грали не дуже вдало і пропустили від Євгена Смирнова, хоча й своїми шансами не скористалися. По перерві хлопці Сергія Лавриненка перехопили ініціативу і наприкінці матчу таки відігралися. Брагару порушив правила у власному штрафному майданчику, а досвідчений Бартулович впевнено пробив з 11-метрової позначки. Рахунок залишився незмінним – 1-1. Після 9 турів футбольний клуб «Олександрія» посідає четверту сходинку турнірної таблиці, відстаючи від Ворскли, яка йде третьою, лише на одне очко.
Інгулець наразі 12-й, випереджаючи Маріуполь, який замикає турнірну таблицю на 4 пункти. А лідирує київське «Динамо», маючи перевагу над «Шахтарем» перед очною битвою в наступному турі 3 пункти. Ну що ж, друзі, наша сьогоднішня зустріч завершується. Сподіваємося, що сюжети та інтерв'ю, які ми для вас підготували, були цікавими та інформативними. А ми, прощаючись, вже думаємо про те, чим порадувати та, можливо, здивувати глядачів у наступному випуску програми «Sport Ukrainian International». І, як завжди, на завершення бажаємо вам любити спорт і займатися спортом, і обов'язково бути здоровими. Нехай вам щастить!